Вночі ворог знову масово атакував Дніпропетровську область. Під прицілом опинились Нікопольський, Криворізький, Дніпровський та Синельниківські райони. Від обстрілів постраждали 8 людей, троє з них – діти. Вночі ворог вчетверте вдарив по Синельниківському району, поціливши по Великомихайлівській громаді. Внаслідок є 8 постраждалих. Серед них 3 дівчинки, найменшої всього 2 роки. Зараз всі поранені знаходяться у лікарні, медики оцінюють їхній стан як середньої важкості. У громаді понівечено кілька житлових будинків, в одному подвір'ї сталася пожежа, вогонь ліквідували 8 рятувальників та 1 пожежно-рятувальна техніка. На місці виявлені 2 воронки, 1 діаметром 10 та глибиною 10 метрів, друга діаметром 6 та глибиною 2 метри. У селищі Чаплине Синельниківського району продовжуються пошуково-рятувальні роботи. Російські ракети, скеровані вчора на селище, вбили понад 20 людей, серед них 2 хлопчиків – 6 та 11 років. По Криворізькому району вночі гатили з ураганів та смерчів, є влучання по Апостолівській та Широківській громадах. Внаслідок пошкоджена електромережа в селі Кошове. Один з районів Кривого Рогу після нічного обстрілу усіяний небезпечними касетними снарядами. На щастя, люди не постраждали, пошкоджено житло та автівки. Нікопольський район обстрілювали протягом ночі з градів та ствольної артилерії. На щастя, обійшлось без жертв та руйнувань. Також нашими військовими була збита ракета, якою ворог цілив по Дніпровському району.